Прогноз погоди на неділю 2 липня. Схід сонця о 5 годині рівно. Захід 20 година 52 хвилини. Місяць у Скорпіоні, 9-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 10,2 – в Миколаєві був зафіксований у 1962 році, а найвищий – плюс 35,8 – у 1991 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 липня 2017 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня сягне позначки 754 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 42%. В Миколаєві нічна температура плюс 21 градус, а в день плюс 32 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 21, плюс 22 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 30, плюс 35 градусів.